Артеме, після перерви ви блискуче провели свій етап, лише один додатковий, все складалося класно, взагалі після другої стрільби ми були перші. Ну да, спасибо, Витя, что касается стрельбы, действительно, ну, на этой эстафете все получилось, но чуть-чуть недоволен собой последним кругом, не хватило действительно сил, то есть вылаживался на полную, как мог, работал до последнего, хотелось передать ребятам как можно с меньшим проигрышем, чтобы им проще было на следующих этапах бороться. Після того, як ви потім Сергій Семенов передали естафети, ми мали сподівання, і ви так само мали сподівання на медаль, потім хлопці трошки підкачали. Що ви їм скажете після фінішу? Що сказати? Це естафета, ребята відпрацювали свої етапи здорово, дуже молодці. В мужському біатлоні дуже велика конкуренція, дуже хороша команда, дуже тяжело боротися за тройку, навіть попадання в шестерку, це вважається дуже здорово. Так що я думаю, що всі здорово відпрацювали, всі вилучили. Жились и сработали до последнего, до конца. Так что все молодцы, спасибо им. Ви справді стабільно тримається постійно там четверте місце, ну зараз шосте. Тобто ще в цьому сезоні на етапах Кубка світу має бути естафета, так що думаю, що ще буде шанс порадувати українців. Дай Бог. Головне, щоб, я думаю, всі були здорові. Якщо будуть всі здорові, всі будуть в хорошій формі, можна буде поборотися і постаратися показати дуже хороший результат. Бажаємо вам цього і тримаємо за кулаки. Дякую.